Літо завжди пахне сонцем і медом. Адже саме влітку пасічники беруть мед нового урожаю, що з ранньої весни починають збирати працьовиті бджілки. Народна мудрість стверджує, що весняна бджола найщасливіша, а весняний мед сто болячок лікує. Зміцнює імунітет, гоїть рани, протистоїть застудам, допомагає при хворобах печінки, нирок, щитовидки, виводить токсини, шлаки і навіть радіацію. Найбільше в меді калію, кальцію, натрію, фосфору і магнію. Саме тому мед має антибактеріальні та противірусні властивості. Ефективний при лікуванні опіків, ран, кашлю, діабету. Всі натуральні види меду мають антимікробну дію. Мед не пліснявіє навіть при тривалому зберіганні і довго не втрачає свої високі живильні й смакові якості. Водночас до навколишніх умов мед чутливіший, ніж найкращі вина. Мед – продукт антибактеріальний, антистресовий, ефективний для косметичних процедур. Найбільше рекомендований дітям. А що смачний? Ще пак, весна й літо, пахучий розмай, коли кілька місяців постійно щось цвіте. Лісове й логове різнотрав'я, акація, липа, гречка. І вся ця цілюща природна аптека і парфумерія у бджолиних вуликах перетворюється у густий бурштиновий нектар, що плавно лється безперервною тягучою хвилою, утворюючи круту гірку з грайливим хвостиком на горі. Україна за обсягами експорту меду в останні 10 років піднялась з 18-го на 5-те місце у світі, збільшивши свою частку на світовому ринку до 4,6%. За оцінками експертів, вітчизняні пасічники виробляють 100 тисяч тонн меду в рік, і майже 60 тисяч тонн іде на експорт у 40 країн світу. Український мед охоче смакують споживачі з країн Європи та Сполучених Штатів Америки. В самій же Україні споживання меду наближається до 1 кілограма на душу населення в рік. Це на 200 грамів менше, ніж, наприклад, у Німеччині. Але можна і треба їсти більше меду, стверджує Олександр Сукачов, підприємець із Путивля, який облаштував у місті з понад тисячолітньою історією невелике підприємство для дрібного фасування меду у порційні упаковки стіки під торговою маркою «СДМ». Мрія пана Олександра – повернути давні традиції вживання меду у наше щоденне харчування. Ми вже звикли до чаю і цукру в стіках, так само і стік з медом дуже зручний для використання. Засновник торгової марки «СДМ» закуповує мед у пасічників з екологічно чистих районів Сумщини, де взагалі немає промислових підприємств і шкідливих викидів. На виробництво мед привозять у спеціальних ємностях з харчового пластику. Тут цілющий золотий продукт проціджують через сито. А далі він надходить у спеціальний апарат. При поступленні меду на предприятие його відсіжують, підогрівають до 40-45 градусів, после чего попадает мед в кремовальную машину, в машине кремовницы. Мед кремуется 24 часа, насыщается кислородом, и он более мягкий становится, вкуснее. Скремований мед потрапляє до шнека і далі подається до фасувального пристрою, який дозує мед у зручні порційні стіки. Производительность машины 20 тысяч стиков за смену. При работе машины дозатор выдает четко то количество меда, которое надо для стиков. Мед попадает в специальную упаковку, которая сертифицированная, которая защищает мед внутри стика от попадания ультрафиолета, для того, чтобы сохранялись все полезные вещества этого меда. Щоб пересвідчитись у екологічній чистоті меду, ми разом з власником торгової марки «СДМ» Олександром Сукачовим приїхали до села Воргол, що знаходиться у мальовничій місцині між Путивлем і Кролевцем. На тихій сільській вулиці живе родина Каті й Максима, а ще у подружжя є донечка Соломійка і маленький син. І всі разом вони працюють на одній з кращих пасік, звідки ароматний та цілющий медок від їх бджілок потрапляє у порційні медові стіки торгової марки «СДМ» на виробництві Олександра Сукачова. Ще на початку 20-го століття Україну називали житницею Європи. А у 21-му столітті Україна все більше стає пасікою Європи. У 2020 році в Україні вироблено 150 тисяч тонн меду. І 70 тисяч тонн експортували до країн ЄС. І в той же час в Україні споживання меду на одну людину, ну, трошки більше 1 кілограма. Хоча можливості споживати меду більше у нас є. От сьогодні ми знаходимось на садибі, яку можна назвати раєм для бджіл.
На цьому подвір'ї розкошує сад, пахне медом, пергою і бджолами. Вони заклопотано гудуть у нас за спинами, доки ми розмовляємо про цілющі властивості українського меду. Про те, чому його, як то кажуть, з руками відривають за кордоном. А в своїй країні медовий бізнес із присмаком гіркоти. Так, Сан Санич наливає каву. Друзі, сьогодні наша передача абсолютно незвичайна. Зараз ми знаходимося на Кролевеччині, у чудовому мальовничому селі Варгол. Оця садиба, ми вперше тут. Тут неймовірно пахне, як говорять, бджолиними продуктами, тому що медом, пергою, бджолами, от вони гудуть у нас за спинами. Нас запросив у цю чудову місцинку от наш гість Олександр Олександрович. І сьогодні наша розмова взагалі буде про мед. От ви коли-небудь бачили мед в таких стіках? Він тут не зовсім мед, тут він трошки особливий. І сьогодні ми говоримо саме про властивості меду, про важливість меду. І навіть кава сьогодні в нас буде з медом. Про виробництво меду і про ніяк не можна пробити чудову корисну справу на державний рівень. Та хоч би на рівень області. Ми правильно зрозуміли. Да. Коротше, бізнес по-українськи. З запахом меду, з присмаком меду. Хоч насправді з присмаком гіркоти такої. Да. Так, видушуємо наш мед в чашечки. Як вам взагалі прийшла оця ідея займатися медом? Так як я довгое время не употребляв мед, не нравился он мне ні запах, ні вкус. А потім начал зрослеть, умнеть, попробував. И понемногу начал употреблять его. Понравилось. Сейчас я, допустим, сахара практически не употребляю, только мед. Мед добавляю в сметану, в сыр, в творог. Мед с медом пью кофе, чай. И из-за того, что я полюбил мед, у меня появилась идея заставить. Наш народ приучить это чуть-чуть не то, употреблению меда. К сожалению, Германия в 4-5 раз больше употребляет меда, в 4-5 раз меньше производит его. Наш народ, к сожалению, даже вот сын у меня употребляет мед, дочка не хочет. Внук употребляет, но внучки еще пока нету. Буде. І не одна, я надіюсь. Коротше, власним прикладом, треба доводити людям, що все-таки мед корисніший, ніж цукор. Да, і з-за цього була ідея як-то приучити, заставити, об'яснити народу, привити любов к меду. Ви зробили такі чудові стіки, які, яких, на жаль, ми не можемо знайти ні в магазині, ніде. Зараз на рівні уряду говорять про те, що заборонити споживання цукру в дитячих садках. У школах. Споживати мед. В школах, можливо, початкових класах. Це, мабуть, єдиний такий продукт, який, скажімо так, залишився без ніяких там нітратів, домішок сюди, ні пальмової олії, не добавиш нічого, в чистому вигляді від бджіл. Чому ви, у вас не вдається його пробити, оцю шикарну ідею? Хто вам заважає? Тому що всі розуміють, що мед – це добре. Але чому-то покупати сахар. Хоч мед тільки в 2 рази дорожче сахара. Не із-за грошей. Просто привикли люди, століттями приучали їх к сахару, а к меду – ні. І я думаю, правильно наше правительство сказала и сделала замечание, чтобы все садики использовали мед. То есть с малолетства, если человек будет приучен к употреблению меда, я думаю, он и своих детей научит. И мы будем более, даже если 0,1% полезности в иммунной системе мед, стоит им воспользоваться. До кого ви звертались, куди ви звертались, щоб, наприклад, там школи, дитячі садочки? Я обращався в ВТБ, в кишеню, сільпо, фуршети. Ну, к сожалению, пока
кроме разговоров, дело не идет. И также я обращался к мэрам больших городов, как Харьков, Киев, Сумы, посылал им предложения. Также отсылал в лечебные заведения, воинские части. Но, к сожалению, на сегодняшний день продажи не радуют, так бы сказать. Но появляются постоянные клиенты. Вот, допустим, некоторые офисы киевские уже есть на постоянном у нас берет. Раз в неделю ящики. Есть также садик. Глухове отозвался, светлячок такой. Он тоже начинает употреблять. С Кременчуга звонят. Понемногу эта лодка начинает плыть в сторону благополучия нашего народа. Ну, а от ви нам розповідали, що ви дивилися в інтернеті, ви досліджували ринок самостійно, да? От ви говорили, конечно, що через інтернет запускали цю інформацію, да, і що вже якісь певні категорії вікові, да, да, все-таки якось зрозуміли, да, цю, да, можливість. Провела рекламну кампанію в Ютубі і в Гуглі. Где-то просмотрела около 150 тысяч пользователей этих программ. В основном, как ни удивительно, интересуются люди веком от 24 до 35 лет. Чому, я знаю, не п'ють каву і чай з медом? Ну, і я, поки не зустрівся з вами, я також, чесно кажучи, не пив. Тому що є така інформація, що властивості от і корисні меду, коли його заливати гарячою водою, вони втрачаються. Від вас я почув зовсім іншу інформацію. Дякую вам, я тепер каву і чай п'ю тільки з медом. Черновицький університет зробив дослідження. І вони утверждають, що при 80 градусах Цельсія мед не портится на протяжении 3 часов. Так как кофе, чай наливаем, допустим, 100 градусов, потом завариваем, потом в чашке он охлаждается, то человек пьет самое большее где-то 60-70 градусов. И если вкинуть мед в кофе или в чай на 2-3 минуты, изменение структуры меда в их полезности не происходит. Олександр Олександрович, ми були у вас на підприємстві, така дуже симпатична машинка фасує мед у ці стіки, і у вас є постачальники меду, да? От наскільки ці люди дійсно екологічно чистий виробляють мед? От сьогодні ми на цій пасіці, як давно ви співпрацюєте, скільки пасічників у вас от є вашими партнерами? Тобто, чи цікаво це їм? Я почав заниматься этим делом на протяжении всего лишь 8-9 месяцев. Пасечники сначала, конечно, друзья, знакомые, первопроходцами были. Но друг не друг, а анализы я лично возил в лабораторию и проверяли, потому что мед должен быть качественный. Мы находимся в экологически чистой местности. Это Путиевский район, Кролевецкий, Глуховский район, Бурынский район. То есть в этих районах производства дымлящих труб нет. Да. И таким образом мы начали свое производство. В наличии сейчас около 7 тонн, но, к сожалению, сбыт желать быть лучшим. Ну, я надеюсь, как говорится, дорога дается идущему. Если посеешь, то и пожнешь. Если же не посеешь ничего, то нечего будет пожинать. Да. Ну, мне все одно цікаво. Вы, в принципе, занимались все життя будівельним бізнесом. И займаюсь. И займаетесь. И это ваш основной. Вы там занимаетесь, а туди... А это как хобби, да? Да, это быстрее как хобби. Как хобби. И, в принципе, вот там дивитесь на внуков, что они должны есть нормально, споживать. И, в принципе, это и сподвигает вас на такую работу. Да, культуру потребления меда надо прививать. Прежде всего себя начинать, а потом уже другим. І пам'ятати, що мед – це здоров'я.
І його споживали, тоді ще цукру не було. Да. Ще єгипетські фараони. Кстати, до 800 лет египетские фараоны мед до сих пор находят, и он не испортился. Да, да, це факт. Ну, от, я завжди пригадую, от коли ми вчили історію, то завжди от приводять слова Гийома Левасира де Баплана, який коли вперше потрапив на Україну, от в нього були такі слова: «Пливе Україна молоком і медом». І, в принципі, ж це ж завжди була наша традиція. І, до речі, Іван Герасимович Харитоненко ж у 19 столітті тільки цукор почав на всю імперію російську поширювати. А дійсно мед був нашим традиційним продуктом. І тому сьогодні ви робите добру справу, дійсно. Да, я вам скажу, що Україна займає в мировому експорті меду четверте місце. Буває года, четверте чи п'яте. Але це експорт. А внутрі країни, к сожалению, споживання йде не дуже. І навіть вам скажу, зараз сахар стоїть 35 гривень. Мед зараз стоїть 50 гривень. Різниця небольша, так що не в ціні це діло. А в культурі употреблення меду. Для власного здоров'я. Я дійсно кажу, що велика тут проблема в тому, що все-таки от в нашу голову, в голову мого покоління, вбивали те, що мед втрачає. Можливо, тому що в радянський час його, якщо немає пасіки, то треба було людям говорити, що його, ну, він втрачає в свої властивості цілющі, коли він потрапляє там в каву чи в чай. Відбивали. Да. Тому що, знаєте, як казали, що о, ковбаси їсти багато. Вреда. Тому що її не було. І дійсно, невелика користь. Але її не було. Так що, ну, будемо сподіватися, що вам вдасться таки достукатись, і що, переглянувши нашу передачу, люди зацікавляться, і все-таки зараз можна будь-яку інформацію про мед знайти. І дійсно, він коштує не так багато, а ми... Користі значно більше. На жаль, забуваємо про своє здоров'я. Коли мед затвердіває, то тут написано «зігрими на ладонями». Тобто його можна взяти в руку, розм'яти, і він розета. Поддельний мед, сахар, ніколи ти не розомнеш. Да. Ні, ми бачимо знак якості. Ваше виробництво. Ми бачимо пчолине виробництво. Да. Да, швидше вони виробляють, а я тільки пакую. Упаковую. Тут можна сказати, фірма гарантує натуральність продукту. Да. Звичайний мед ви трошки якось змінюєте, щоб він став крем-медом. Да. Що це таке? Ну, чим вони відрізняються? Крем-мед? Значить, є поняття мед. Это всем ясно. А крем-мед мы в такой смеситель загружаем мед, и на протяжении 20 часов по определенной программе он мешает. То есть насыщает кислородом, воздухом мед. Меньше запаха и более насыщенный и более пластичный. И вкусовые качества чуть-чуть увеличиваются. Хочется вам побажати, щоб ваш медовий бізнес розвивався, а наше життя також було медовим, да, корисним для здоров'я. Все більше споживачів віддають перевагу здоровому харчуванню та корисним екологічно чистим продуктам у зручній якісній упаковці, що гарантує збереження якості. Якщо ж мова про мед, який має у своєму складі величезний набір білків, вітамінів, мікроелементів, мінеральних речовин, які зумовлюють особливо цінні і цілющі властивості солодкого бджолиного продукту, то тут підхід особливий. Не забуваємо, що в скляній тарі мед може піддаватись впливу сонячного світла і втрачати ряд своїх цінних властивостей. А ось мед торгової марки СДЕМ, упакований у спеціальну плівку стіка, зберігає всі свої унікальні властивості. Важливий нюанс – у стіках мед не кристалізується. Особисто пересвідчилась, у маленьких ресторанчиках на європейських курортах до чаю і кави вже давно подають здебільшого не цукор, а саме порційні пакетики меду. Тож вдома, на роботі, у поході чи в подорожі медові саше торгової марки СДЕМ зручно мати з собою. Відчути цілком збережений смак і аромат по-справжньому натурального меду, без добавок, підсолоджувачів та барвників. Мед, що корисний для здорового харчування дорослих і дітей.
Адже такий медовий пакетик містить медок, зібраний навесні й влітку з різних медоносів, тож і порадує вас різними смаками і ароматами. Найкорисніший для людини мед, зібраний там, де вона живе. Тож розфасований у стіки торгової марки СДМ, натуральний мед з домашньої пасіки завжди з вами. Зігрій його долонями і смакуй!